Для дівчат – кухар та виробник м'ясних напівфабрикатів, а для хлопців – токар та слюсар з ремонту автомобілів. У стінах закладу мають можливість отримати майбутню професію і діти з вадами слуху. Я привела собі свою онуку, їй 16 років. Цей регіональний центр, він грандіозний. Тут багато станків, тут багато професій. Наприклад, я хочу свою онучку, щоб вона була поваром. Вона так захотіла сама. Нам тут дуже подобається. Нас радо зустріли. Все показали. Дітям подобається. І я не бачу іншого виходу, як тільки тут. Дівчатка презентували свої пекарські вироби – рогалики, коржі та печиво. З вересня на кухаря навчається і Наталка. За цей час вона встигла знайти собі друзів та набратися досвіду. Каже, що дуже задоволена обраним закладом та майбутньою професією. Нас на уроках і на практиці обучають чому? Котлети, наприклад, як робити, борщ, як готувати. Різне ми вчимо. Хочете працювати поваром в майбутньому? Для усіх запрошених пройшов майстер-клас з точіння деталей. Бажаючі мали змогу спробувати самостійно опанувати токарський верстат під наглядом майстрів. В закладі прокредитовані три напрямки для молодих спеціалістів – технік, інженер-механік, швейне виробництво та харчова промисловість. Загалом центр надає 88 професій, 22 з яких – інтегровані. Заклад має гуртожиток, комп'ютерні класи з доступом до мережі інтернет, комплекс відпочинку та довкілля молоді. Проводиться захід «День відкритих дверей», де діти зможуть побачити навчальну матеріальну базу навчального закладу, можуть пройти цікаві квести, ми для них сьогодні приготовили, тобто такий ознайомчого характеру. Проводимо майстер-класи по різним напрямкам. Це і перукарське відділення, і манікюр, візаж, стрижка. Майбутні студенти мали змогу ознайомитися з різними професіями. Зокрема, токар, кухар, перукар, кравець, електрогазозварник, оператор комп'ютерного набору та спробувати себе в одному із напрямків. Катерина Батаєва, Віктор Зубченко, Перший міський.